В Україні сьогодні відзначають свято – День Конституції. Президент України Володимир Зеленський привітав громадян з Днем Конституції України. Цитую, «Засади ухвалення Конституції України 26 років тому є засадами нашої боротьби зараз. Пояснюють, чому і за що ми б'ємось. Це право українського народу на самовизначення, всенародного схвалення, незалежність України, незворотність її шляху до Європи. Це відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями. З Днем Конституції України, дорогі громадяни! Слава вам! Слава Збройним силам України! Слава Україні!